коли-небудь замислювались над тим, чи добре ви розумієте дітей? Григорій питає, тому що просто зараз у вас буде можливість перевірити це. Разом з вами перевірку пройдуть Володимир Ярославський і Ольга Мартиновська. Тож, хто краще розуміє дітей, зірки Мастершеф чи ви? Зараз перевіримо. Улюблена рубрика, де діти пояснюють поняття, а дорослі вгадують, про що йдеться в ефірі. Сьогодні у батл вступають судді Мастершеф Ольга Мартиновська та Володимир Ярославський. Якщо відгадають слово у першому більш складному раунді, отримають 2 бали, у другому – 1 бал. А вже за підсумком усієї гри порахуємо і зрозуміємо, хто переможе. Поїхали! Вона підтримує всіх. І багато країн вони може підтримати. Там багато квітів. Там багато квітів. Я не буду цікавим в такій грі. Ну, мо не здаватися, все вийде. У нас на такий випадок завжди є 2-й раунд. А чи вгадає Ольга з першого? Нас остатує. Де твій дом стоїть? Або сидить? Я думаю, що це питання, що таке батьківщина? Батьківщина – це... Блискавично швидко. Час 2-ї спроби Володимира. Ну, там і живуть українські люди, і вони дуже люблять допомагати. Це кольори синій і жовтий, це прапор. Це про Україну. Це так, це наша країна, так. Майже, та все ж ні. Ольга відкриває рахунок 2-0. Наступне слово. Коли на базарі бабуся кричить, ну купіть мої огірочки, будь ласочка. Мене коли з'являється, то я така, на самий цікавий момент. Реклама. Правильно, заслужені 2 бали. Яка підказка допомогла? Ну, ще з перших, коли кричать бабуся, купляйте, купляйте, реклама. Здається, цей двобій претендує на рекорди по швидкості. Чи вийде з першої спроби вгадати у конкурентки? Взагалі, її краще прибирати, щоб її не було. Треба просто почекати, не треба нервуватися. Треба тільки почекати. Що таке війна, я не знаю. Війна бісить, якби, але я розумію, що діти не могли так сказати. Давайте 2-й раунд. Якщо людина не знає про це, то вона може подивитися на телевізорі це. В телевізорі, в телефоні, в планшеті. Коли я дивлюсь мультики чи ігри, в ігри граю, то мені попадається... Новини. Реклама! Реклама! Я зараз згадала свою доньку, яка, граючи в ігри, щось там дивиться, подивившись рекламу, ти маєш якийсь там доступ. Блін, найяскравішим був момент саме першого відео, коли на базалі огірочки. Можна було зрозуміти одразу. Але одразу цього разу вдалося Володимиру, а Ольга заробляє тільки 1 бал. Втім, рахунок 3-2 досі на її користь. Ідемо далі. Є в усьому світі, де завгодно. Вони можуть бути, коли відкривають балкон, стає жарко, і вони такі, а мені годно. Коли відкриваєш балкон, я не знаю, про що це. Це такі маленькі, вони дуже маленькі, отакі крихітні. Якісь комахи. Маленькі, крихітні. І вони небезпечні. Це про що? Що ж, 2 бали не дістаються нікому. Для всіх оголошуємо 2-й раунд. Вони із блуду. Це коли ти повозив по асфальту руки і нічого не бачиш, це не значить, що вони в тебе чисті. Бактерії. Мікроби, бактерії. Повозив асфальт руки. Це весело, так. Я згадала гострики. Все дитинство в нас були, називалися таких від глистів, від того, що повозив по асфальту руки і потім до рота. По 1 балу кожному. 4-3 наразі.
Відрив зовсім маленький. То хто ж переможе? Ольга чи Володимир? Володимир чи Ольга? Попереду ще два слова. Мені дуже допомагає наявність моєї власної донечки, тому що хід думок і бачення у дітей, воно схоже. Так. Так що, Вова, стережись, у мене є фора. Є віра, а значить фора. Я копей. Або як літати, які туфлі літають. Або вони хочуть собі крила, як у фей. Або Магія. Як літати. Треба допомагати своїм батькам, і тоді вони поможуть їх здійснити. Мрія. Так, це вона. Напевно, у кожного в дитинстві була своя заповітна мрія. Володимир ділиться своєю, яка нині видається йому смішною. Хотів бути клоуном. Коли ходили у цирк, мені подобалося, як вони смішають людей, як вони так заводять усіх. Що ж, заводити Володимир вміє, як ніхто інший. Подейкують, що на кухні у нього дисципліна залізна. Та й з почуттям гумору у шеф-кухаря все окей. А що там Ольга? Чи отримає свій заповітний бал з другої спроби? Їх загадують, коли Новий рік, свічку задуває на день народження. Це мрії. Мрії. Так. Мрії ще на першій дівчинці, коли хочеться літати. Рахунок 5-5. Час вирішального поняття. У мене брат, у нього такі брови, у нього тут шрам, на носі отут два шрама, і ще, він ще великий. Вони не мають ліжок, вони люблять і рятують тваринок. Уваження, усе типу помічають там такі. А там спочатку. Ось, не мають ліжка і люблять і рятують тварин. Захисники. Волонтери? Супергерой? Суперменів і Халків, і других героїв. Нема таких техніків, нема. Віримо, останній раунд нашої гри точно допоможе Ользі зрозуміти, про кого йдеться. Українські дуже сильні, які не бояться. Отак. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Пям-пям-пям-пям. Він захищає людей, тваринок. І Україна. Захисники. Да? Хто такі захисники? Дуже круто, дякую. Зізнавайтесь, рахували разом із нами. Барабанний стук. Із рахунком 7-6 у двобої перемагає Володимир Ярославський. Дякуємо обом за чудову гру, а нашим маленьким зірочкам за незабутні емоції і настрій.